і нашим секретним, але вже просто спеціальним гостем Ксенії Цегенчук. Взагалі, з чим у нас асоціюється поліція? Певне, з силою, з впевненістю, з правопорядком, з якоюсь, можливо, строгістю. І ми завжди не думаємо про те, що це такі ж люди, як і ми, які так само люблять відпочити ввечері, щось почитати приємно, розслабитись. Ось. Власне, за цим ми сьогодні прийшли розвіяти такі міфи про ту строгість і таку, можливо, надзвичайну якусь таку силу внутрішню, якусь, і підтвердити, що це дуже, що дуже активна життєва позиція рухає цими людьми. І раді вітати Івана Бояківська. Звичайно, круті детективи і отримала премію «Коронацію слова» та «Золотий пістоль». Тож розпочнемо, скажіть, будь ласка, що ж ви читаєте? Гаразд. Можливо, як сидячи, стоячи, мені якось не дуже зручно. Я не зручно. Не знаю, мені спілкуватися зручніше так ближче до вас, не за якимись барикадами, в даному випадку столами, а ближче до вас мені приємніше, не знаю, як вам? Як вам, до речі. Нормально? Ну, мені, по-перше, дуже приємно сьогодні тут знаходитися, тому що захід незвичний, захід особливий, і можливість зустрітися, поспілкуватися із тими людьми, які знаходять час для подібних зустрічей. От, бо я знаходжу, незважаючи на те, що це є мій позаробочий час, зазвичай такі зустрічі вони відбуваються в позаробочий час. Це є ознакою того, що не роботою єдиною і не службою єдиною. Тут звучав заклик про те, що розвіяти міфи про те, що поліцейські якісь не такі, там, не строгі і серйозні, такі страхітливі, не знаю, можливо, розвіються у вас ці міфи, а можливо, не розвіються, а можливо, це і не міфи. Тому таке, ви дивіться самі, спостерігайте, але для того, щоб ви могли або підтвердити, або спростувати ці свої уявлення, то я би закликала вас до розмови, до діалогу. Тому буду рада відповідати на ваші запитання, буду рада спілкуватися з вами, і щоб ви могли змогу дізнатися більше, що вас цікавить, і щоб я мала нагоду гарно провести час. От, на рахунок того запитання, що читає поліція, я зазвичай в житті відмінниця. І дуже багато всього читала в школі, в університеті і все таке, але раптом я різко перестала такою бути, коли я стала поліцейською. І тепер, чесно кажучи, мені трошки соромно про це говорити, але я читаю зараз мало. І на одній із зустрічей, де в мене була зустріч з дітьми в бібліотеці, цілий зал, їх сиділо більше, ніж вас, і вони в кінці зустрічі запитують: «Пані поліцейська, яка ваша улюблена книжка?» «А що, ні, не так, вони почали запитання, а що ви прочитали за літо?» Це для мене був ударний ще поїзд, тому що за літо, крім статей в інтернеті або оновлення законів, мені нічого не вдалося прочитати. Прикро, але так і є. От, і я ж, перш ніж якось їм пояснити, це ж дітям ж треба теж міф про те, що поліцейські хороші не розвіяти, і не сказати про те, що вони нічого за літо не прочитали, я сама себе запитала, чому так? І я зрозуміла, що моє життя тепер стало настільки динамічним і настільки щодня має в собі десятки пригод, що книги то вже стає, ну, навіть не то, що не так цікаво, як життя. Ну, життя стає книгою.
якось так. Не знаю, наскільки вам це зрозуміло, але я іншого пояснення не знайду, тому що, правда, я тепер кожен раз наводжу приклади із життя і зі служби, коли я маю різні зустрічі. Не приклади цитати з книг, як я робила це раніше, а приклади і цитати із реальних життєвих історій, з якими довелося мені зіштовхнутися в ролі поліцейської. Тому такі книги поки що живі. Ну, це запитання в мене. Скажіть, будь ласка, а вам не приходило на думку написати книгу з цих історій своїх? Книгу? Не приходило поки що. Але я сьогодні побачила на сайті вашої бібліотеки про марафон. Є таке. І я задумалася. Сьогодні. Але я зазвичай багато пишу постів у Фейсбуці, які дуже великі. І це такі своєрідні, може, там новели, роздуми, це похоже, схоже, може бути на щось таке. От можете зайти, подивитися, почитати. От, полайкати теж можна. І зазвичай я пишу хоча б там. Але зараз я дуже багато не пишу. Я дуже багато зараз говорю. Мене щодня є подібні зустрічі, як тепер наша. І я на цих зустрічах виговорюю все, що в мене в голові з'являється. Я сказала, що додому забула. Ну, не те, що забула, а воно вже от видихнулося. Я вже сказала, і воно пішло вже. Ну, таке враження, що от написала. Не знаю, воно там далі, те, що ви там з ним робите, я не знаю. Але, можливо, це там додає якихось там роздумів у вашому подальшому житті, то я тільки щаслива з того. Але руки не доходять до того, щоб сісти і конкретно писати. Можна запитання? А якщо, наприклад, з письменником попрацювати над книжкою, типу, от мені було б цікаво, так, як автора детективу, щось таке справжнє. Не так, що я там собі щось видумую, так? Ну, література, так, це якось, це видумка, так? Але хотілося б щось такого більш реалістичного. От, наприклад, так, щоб попрацювати з автором детективу. Чисто от не те, що от, там, зранку до вечора, так? Але принаймні якось допомога. Ну, мені цікава така ідея. Реально. Ну, чому б ні? Є взагалі можливість звернутися до керівництва управління і, можливо, вам надали таку можливість поїздити в екіпажі якомусь, подивитися на роботу патрульних. Журналісти часто їздять в екіпажі. Можете звернутися таким проханням до керівництва. Чи вас цікаво екшен, чи вам цікаво розмови про екшен? Таке. Ну, тоді запрошую. Є така можливість. Ну і навіть особисто мені теж цікаво. Ви кажете, що зараз ви стали менше читати, але ж якісь книги сформували вашу особистість? У мене є не те, що улюблені книги. У мене є улюблені автори, от, і вже їхній стиль, те, як вони пишуть, от те мені подобаються їхні думки. І це переважно. Ну, моя перша освіта, я закінчила Острозьку академію, навчалася там на психолога. І цей час сформувався мій світогляд базовий, і він формувався на основі психологічної літератури. І мене є деякі автори, які вони, зрештою, як і психологічно описують, ну, пишуть свої книжки. Для психологів це дуже корисно, але, зрештою, вони можуть читатися просто як художні. І моїм улюбленим є Ірвін Ялом, можливо, ви читали хтось із вас. От, і «Виглядає сонце, жизнь без страха смерті» – моя одна з улюблених, правда, його книг. Також, ну, звичайно, хто не читав Коелью і таке інше, це ж таке вже популярне. От, я теж читала, будучи на другому чи першому курсі, це було 10 років, це було 2005-2006 рік. 10 років назад. От, тоді це теж було популярним. Ну, щоб конкретно називати популярним, то ні. Я дуже люблю, чесно кажучи, поезію. І Ліна Костенко, звичайно. От, тому це теж одна з моїх улюблених. Я зазвичай шукаю щось таке, щоб бути оригінальною в житті, але
питанні літератури я зовсім не оригінальна. І я люблю те, що люблю більшість, як бачите. А якийсь вірш прочитати можете? В когось є збірник Ліни Костенко? Ні, насправді, знаєте що, якщо вже читати, то навіть можна читати щось своє. То я можу вам і поділитися. Тому що вірші я колись писала теж, коли була студенткою 10 років назад, але зараз то дуже рідко, але я їх нікому не показую, чесно кажучи. Студентські часто я публікувалася в книжечках, таких збірничках, які я раз на рік факультет випускав, але потім я перестала це робити. В кожному житті були такі періоди, правда? От, потім подорослішає, вірш не проходить. То в мене теж пройшло, але іноді я собі нагадую про те, коли там буває такий настрій якийсь, ще щось. От, то деякі в мене є нотатки з собою. Ви ждете, що це зараз буде? Ну, не знаю, якось... Ну, добре. Я тут маю свої записки. Мені, чесно кажучи, зараз тривожно. І трохи соромно, і трохи сором'язливо, і ще багато різних таких емоцій, чуть-чуть тривожних. Але зараз, поки я шукаю, буду вам пояснювати про свій стан, але я думаю, що ви і так можете здогадуватися, як я себе почуваю, як почуває себе людина, яка ніколи це не показувала нікому, але зараз покаже це 30 людям. І ще я розумію так, що ви люди, які ну, розумієтеся в літературі, розумієтеся в жанрах, в стилях і все таке, а я нічого не розуміюся в цьому, я просто пишу, як мені пишеться і все. От, тому мені трошки, я вас сприймаю зараз як критиків. Але я знаю, що ви скажете, так нормально теж. Я вибираю зараз ще на ходу, що я можу вас зачитати. Зазвичай починається з нейтрального, правда? От. Добре. Потім зрозумієте, чому це. А якщо стукає, відкривай. Дай йому доторкнутися до твоїх рук. Так, він не залишиться на твоїх долонях, але він забере твою втому, обійнявши її на спокій. А може печаль? Або спогад, чи просто відсутність думок у твоїй голові. Він любить, коли ти не ховаєшся, а зустрічаєш його просто на вулиці, бо хоче обернути тебе повністю своїм дотиком. Якщо стукає, відкривай. Навіть якщо це просто дощ. Просто дощ. Дуже гарно. От таке воно буває. Зараз може ще дещо. От і ще дещо, але чому цей ще вам зачитаю, то ви теж зрозумієте. Але може вже навіть аж в кінці нашого запиту. У цьому місці уже кілька днів немає нікого. Навіть мене. Тільки спогади, тільки роздуми, тільки мрії і фантазії. У цьому житті немає нічого, що неправильно. Навіть обман має причину, має наслідок, має спосіб і виправдання. На цій планеті немає нічого. Є лише обов'язок бути щасливим, навіть у відчаї, бути щирим, бути справжнім, бути дивним і уважним до себе і інших. Далі вже не буду, бо вже аж так. Вже таке враження, що я вже геть голову перед вами. Тому, може, прикриєш мене трохи? Так, поспілкуюся. Це так, як вже казали, мене звати Сергій. Буде мій перш офіційно. Так само, якщо говорити про літературу, так склалося, що я народився в Рівному,
з часом сюди ж і повернувся з певних причин, бажав навчатись, поїхати десь далеко від дому. Ну і ніхто не знає, як ваше життя складеться. А виріс я в селі Шевченкова, воно зараз так називається. Раніше називалась Кирилівка і або Кирилівка певний час. Це, можливо, ну, більшість з вас, напевно, знає, що це село Тараса Григоровича Шевченка. Я мав честь зростати в цьому селі. Ну і певний відбиток і на вибори в моєму житті, напевно, так як я варився в цьому топі, зіграла його творчість, напевно, в першу чергу. Багато хто читав різні літератури, так само і я цікавився багато чим, в залежності від свого віку і всього інше тим, чим я займався. І я не знаю, навіть його творчість вплинула на те, що я, можливо, пішов в поліцію. Вплинула на те, чому я саме займаюсь і як я займаюсь в цій роботі. Багато сфер, багато, не знаю, коли ви всі кажете поліція, це не одностороння, не прямолінійна структура, яка робить тільки одну роботу. Вона настільки багатогранна і багатосферна, можна сказати. Бо коли патрульний приїжджає на виклик, він не знає, куди він їде і на що він їде. Він не знає, який його наступний виклик буде і куди він потрапить. І дуже часто стикаються з, не знаю, патрульні стикаються з людською байдужістю, з неуважністю, з вузьким кругозором. Навіть над тим, що вони не звертають свою увагу на дрібниці, які їх оточують. І це ну, дуже не знаю, не весело. І, напевно, саме відбиток відклала ця робота. І, не знаю, напевно, улюблений відрізок з творчості Шевченка, який в пам'яті випадає кожен раз, коли стикаюся з цією людською байдужістю і з такими вчинками. Це ну, і день іде, і ніч іде. І голову схопивши в руки, задумався, чому ж не йде апостол правди і науки? Я не знаю, хочеться іноді достукатись до кожного з вас, щоб ви більше уваги приділяли тому, що вас оточує. Коли ви йдете просто по вулиці, не будьте байдужими. Кожна людина, ви ніколи не знаєте, коли станеться ситуація, коли люди, які вас оточують, потраплять в ситуацію, в якій вони будуть потребувати допомоги. Коли ви просто гуляєте чи йдете по вулиці, може бути ситуація, на яку ви не звернете уваги. Просто прийдете поруч, просто не побачивши на це. Ви пройдете мимо. І в цій ситуації людина може й не попросити про допомогу. Може не мати навіть такої можливості. Так що, не знаю, хотів би до вас звернутися, щоб бути більш уважними. Більше звертайте увагу на деталі. Дивіться на те, що вас оточує. А про відбиток, який я залишила все, це не жарт був. І це не в переносному значенні. Тому що той відбиток на мене тут чи тут? А, на так, ви зараз це не побачите, але я влітку, коли ми ходимо з короткими рукавами, то я бачила. Там Сергія, такий відбиток. Шевченка. Тараса Григоровича, що ось також. Так, і це ще раз підтверджує те, що патрульні і поліцейські взагалі загалом такі самі люди, як ви. Ми так само носимо бороду, носимо татуювання. Ну, дехто з нас. Ти сьогодні без бороди, то я тебе спочатку не пізнав. Хто носить бороду на лиці, хто носить отакого роду бороду. Так що так само будьте уважними і. Не знаю, може, якось якісь запитання? Є запитання. Для того ж зібралися поговорити про літературу з поліцією, коли ще така наука буде? Довго ви працюєте? З першого дня, перший, коли це було, з 19 квітня офіційно вже патрульна поліція працює в місті Рівно минулого року. Тобто вже півтора року, майже два роки в структурі поліції. З 25 січня ми зараховані, коли вже. Так, ну відбір починався з жовтня місяця, це вже ну, два роки вже пройшло. Ми проходили всі так само відбір на конкурсній основі. Є, в принципі, люди, які і працювали раніше в структурі, але здебільшого, наприклад, Іванка, я це люди, які працювали в інших сферах, не пов'язані взагалі з поліцією. А ви працювали? Я працював інженером геодезистом в науково-виробничому підприємстві. Тобто я навчався, закінчив декілька навчальних закладів, у мене декілька освіт. Але у мене основна землопорядна освіта була. Я інженер-геодезист, картограф, фотограметрист,
землевпорядник. Друга освіта – економічна, є і комп'ютерна освіта. А чому вирішили? Бажання щось змінити. Дійсно, як би це смішно чи гучно не звучало, так само те, що я вам говорив, коли ви йдете по вулиці і бачите багато ситуацій. Ще так само в сфері землевпорядкування я стикався з проблемами, коли люди звертаються кудись в суди, в якісь структури. І просто наведу вам приклад. Коли людина кричить, що я дзвонив в поліцію, чи коли я зупиняю людину, спілкуюся, і вона підходить до мене, і зразу просто кидаючись мало не з кулаками, і говорить, а от я дзвонив в поліцію, і ви їхали до мене цілу годину. І ви до мене не приїхали. Чи мені там нагрубили? Чи ви зробили не так? Чи коли в Ютубі ви бачите відео, коли поліцейського знімають на телефон і в чомусь обвинувачують, але ви бачите тільки кусочок. Ви робите висновок з того, що ви побачили, там поліцейський погано. І банальна людська цікавість. Так само, як я вибирав декілька освіт, я навчався багатьох місцях. Я взагалі змінив регіон, в якому я живу. Повернувся в Рівне, сам приїхав, вже майже 10 років живу тут сам. І в цьому ця банальна людська цікавість і бажання реально щось змінити, ну, цілому зумів просто, ну, не просто так звучали ж, правда. До кожного, до серця, можливо, десь вони доступились. І прийти дійсно самому, закачати ці рукави і стати зробити цю роботу. Приїхати не за годину, а за 59 хвилин. Розумієте? Чи приїхати дійсно зробити правильно, а не так, як роблять оті поліцейські. Розумієте? Щось реально змінити і зробити щось на краще. Хочу сказати, що це певно стосується не лише поліції. Вони без нас, вони навряд чи щось зможуть самі зробити без нашої допомоги, без взаємодії нас, поліції. Тобто, справді, коли ми бачимо, можливо, якісь правопорушення, чи можемо чимось допомогти, мабуть, треба це робити, відмовлятися, не закривати очі і не робити, що ми нічого не бачимо. Саме тому віднедавна в поліції є навіть така посада про взаємодію і про громадськість. Навіть мені пощастило її зайняти, інспектор зв'язків з громадськістю. От, тому це не просто так якось, а це виправдано і це треба тим для того, щоб ми розуміли, що ми по один бік барикад, а не що поліція є, а є люди. Ну, бо ми теж люди взагалі. І ми теж мешканці цього міста, і ми теж хочемо щось зробити не просто там для себе, або для поліції, або там, не знаю, за державу, чи ще якісь там гучні гасла. Ми хочемо, щоб тут було безпечно, щоб тут було добре. Тут це означає конкретно навіть отут, де ми є зараз. Ну, саме тому про взаємодію і про взаєморозуміння поліцейських і громадян дуже важливо. І хочеться, щоб ви теж це розуміли. І правда, що ми без вас, так і ви без нас. Трохи недобре. Сама основна задача поліцейського – це не допустити злочину. Не притягнути, не зловити, не наздогнати, не затримати. Зробити так, щоб не було злочину. Саме найкраще той злочин, якого не було. Превентивна діяльність. І щоб так було, ми співпрацюємо з вами. Ви співпрацюєте з нами. Ми одна команда. Ми не є хтось інший з іншої планети, з іншої країни, чи з іншого регіону, чи з іншого боку, чи з іншої сторони барикади, як популярно це говорити після часів Майдану. Ми стоїмо з вами по одну сторону барикади. Тільки в нас певні маленькі, трошки вужчі рамки, ніж у вас. Ми можемо діяти тільки в рамках і межах закону. А ви можете робити те, що вам не заборонено законом. Але це не означає, що ви його маєте порушувати. Ви можете зупинити людину, коли вона говорить про те, що вона хоче зробити щось погане. Ви можете це зупинити. Чи коли людина в поганому настрої, погано себе почуває, ви можете на це звернути увагу. Те, що я говорив на самому початку своєї розповіді, розмови з вами, нашого міні-такого діалогу з такою гарною аудиторією, це коли я говорив, не будьте байдужі, будьте більш уважні, приділяйте увагу деталям і те, що вас оточує. Ви можете побачити людину, яка себе, можливо, трошки погано почуває. Можете звернути на це увагу і не допустити поганих наслідків. Шкоди. І взагалі чомусь так склалося, можливо, це й добре, бо це дозволяє нам
дуже дисциплінованим самим себе виховувати, поліцейських маю на увазі, але, от, наприклад, дуже багато суспільства вимог до поліцейських. Ну, я не кажу, що це добре, але просто, ну, що це погано, але кажу, що, ну, так воно і є. От, наприклад, недавно випадок. Заїхали з колегами на заправку, бо треба було заїхати на заправку. Але разом з тим напарник побіг всередину, і він розминувся із заправщиком просто. Ну, побіг, йому не треба було. От, і так сталося, що підходить цей заправщик до мене, я лишилася в автомобілі, і каже: «А що це таке, ви собі дозволяєте? Ваш напарник прийшов, і він не поздоровався до мене, там похнюплено побіг туди. Так не має бути. Ви маєте всім посміхатися і казати: «Доброго дня, як вас настрій, все добре, допомога не потрібна, як ви там почуваєтеся, підбадьортеся» і таке інше. От, ну, але купа інших водіїв приїжджають на заправку, і вони просто йдуть туди, проходять повз до нього, до них немає ні до кого зауважень. Тобто це про щось говорить, про рівень, який суспільство ставить до поліцейських. Взагалі-то нам не важко, ми дотягуємося більш-менш до того рівня. От, але хочеться разом з тим сказати, що так само і ми хочемо, щоб і громадяни теж відчували, що вони мають теж якийсь рівень. І не мають дозволяти собі зверхньо відноситися теж до поліцейських, казати: «Мене це не стосується», не казати, що це не моя робота, сам там шукай. І зрештою, коли ми зупиняємо, наприклад, водія в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або в нас є підозра про те, що він, ми маємо провести йому перевірку за допомогою прилада газового аналізатора Драгер. І згідно закону, так закон вимагає по процедурі, ця процедура має відбуватися за участю ще двох свідків. Як ви думаєте, скільки часу нам іноді треба приділити, щоб знайти двох свідків? 20, 30 або і більше. Або просто телефонуєш до когось із своїх знайомих і кажеш: «Приїдь на таку-то вулицю, я тобі на таксі дам». Бо треба, щоб в свідках ця процедура відбулася. Ну, тоді, вибачте, як то кажуть, в чужому оці ми що бачимо? Слітинку, а в своєму колода ні. Ну, чомусь так буває. Це теж реалії. У мене ще дуже гарний, хороший приклад на рахунок цього. Одного разу людина зателефонувала на лінію 102. Поскаржилася на те, що дуже крута беха стоїть поперек тротуару, повністю перекрила тротуар. А цей чоловік, який заївником являється, він гуляв своєю дружиною, яка була з коляскою, в якій лежала його дитина. І вони не змогли приїхати по тротуару безпечно, були змушені виходити на дорогу. І вони викликали поліцію. І я тоді з напарником приїхав на цей виклик. Так, дійсно, стояла БМВ, стояла з порушенням, перекрила весь тротуар. Все, він сказав правду. Знайшли водія, притягнули його до відповідальності, штрафово. І прибрали, заставили прибрати звідти машину. Негайно усунути це правопорушення. Все, цей чоловік задоволений, радий, що ми когось таки наказали, бо от розставили тут цих машин. Приходить наступний день, наступна зміна. Їдемо ми вже самі цим самим місцем. Просто був вільний час від завдання, і ми могли просто проїхатись. І от проїхались по цій же самій вулиці, дивимося, там вже інша машина стоїть. Просто так же само, точ в точ, як кажуть. І бачимо, хтось у машині є. Ну, зупиняємось, підходимо, стукаємо в вікно, відкривається, опускається вікно, і я бачу того чоловіка, який вчора телефонував, що на цьому місці стояла БМВ. Так, бачите, тобто це от коли проскалку очі, коли хтось поступає неправильно, ми це бачимо. А коли самі робимо, ми думаємо: «Ай, мені можна, ніхто не бачить». І зразу, коли ми там підходимо до водіїв, які там неправильно припарковані, і починаємо з ними бесіду про це, що ж правопорушення вони вчиняють, вони починають казати: «А що я? Ось там 15 стоїть, чого ви не йдете до них?» Ну, чесно кажучи, мені байдуже, з якого кінця почати, але я бачу, що тут є водій, і я йду сюди в першу чергу. Бо ми ж не можемо просто на машину наклеїти штраф, нам треба водій. От, і всі починають віднікуватися, що з себе: «Ні-ні, почніть з тим, а чого з мене, я ж окрайній, але ж, ну, моя хата з краю, це не означає, що я нічого не знаю».
Моя хата з краю – це коли я перше ворога зустрічаю. І перше починаю з себе. Слушай, дуже дякую. І взагалі, люди з життя, які справді можна писати книгу, а поряд з людина, яка не має жодного відношення до поліції, але пише детективи і дуже вдало. І хотілося б запитати, що ж вас на це наштовхує? Якась, можливо, недостаток того адреналіну. Я теж, якщо можна, стану, так, мені якось теж буде точніше. Ну, мабуть, так, якось якийсь недостаток адреналіну, так. Я коли, до речі, була маленька, найперша моя мрія, яким працювати, це було йти в поліцію. Але це правда, ну, це було настільки давно, я не знаю, мабуть, тоді або в садочку була, або ще тільки якісь там перші класи, і потім те забулося. Ось. Але, ну, орієнтовно, певно, років з 10 я почала читати жахливчики і детективи, якось так мені сподобалося. А потім я перейшла на іншу літературу, інші жанри, але коли вже пройшов час, я зрозуміла, що я хочу написати книжку, то відразу якось так подумала, що це має бути детектив. Причому мені страшенно подобалася Агата Крісті і хотілося зробити так, ну, типу, як, щоб до кінця не можна було здогадатися, хто вбивця, так? Аж до кінця і тримати інтригу. І це була моя мета, коли я писала ось цю книжку, я її писала давно вже і доволі довго. Ось, і, так, почала я 2010-й. Завершила, я вважаю, в 16-му, тому що були деякі допрацювання, так? Я потім відправила на коронацію і, ну, і виграла золотий пістоль, і в результаті цього ця книжка була, ну, побачила світ. І от, до речі, тут дуже багато говорили про деталі, ну, так, щоб ми були уважні і стежили за певними деталями. Ну, насправді це так. Тому що навіть я, пишучи цю книжку, спеціально залишала певні деталі для уважного читача, який, якщо дійсно уважно читає, зможе здогадатися, хто вбивця. Ось, а взагалі йдеться тут, події відбуваються в Рівному, і починається все з того, що головний герой Назар випадково знаходить вбиту людину. Причому, ну от, це чисто випадково, так? Ну, приїхала поліція. Я не знаю, я розумію, що я там, можливо, допускала якісь нюанси, і якщо б справжня поліція прочитала, то обов'язково би щось знайшла. Через те мені цікаво дуже так от з вами поспілкуватися і, можливо, щось в чомусь проконсультуватися. Його допитали і сказали, так, якщо щось згадаєте, так, щоб нам повідомили, тому подібне. От, але відпустили, так, звичайно, але суть у тому, що саме з цього дня, коли він знаходить вбиту людину, його не полишає відчуття, що за ним хтось стежить. Ну, типу, якесь дивне відчуття, чисто інтуїтивне, але не дає йому спокою. Через деякий час підозри підтверджуються, тому що його намагаються вбити. І тут виникає питання, ну, власне, він нічого не бачив, нічого не чув, а чого його мають вбивати? Ну, за що? Так? Ну, якби він реально був свідком, а він не був свідком. Події продовжують розгортатися, і далі стає зрозуміло, що діє маньяк, так? Тобто, ну, з'явився маньяк. В принципі, ну, на жаль, чим далі, тим більше маньяків з'являється, так? Якщо колись був Джек Різник, і це було, ну, щось таке геть-геть, ну, я не знаю, вбивство там. На той час одне-два вбивства на рік, це було щось уже таке. А тут, по-моєму, 6 чи 7 вбивств, дійсно, якщо мені пам'ять не зраджує, я не пам'ятаю точно. Ну, але тим не менш, це була надзвичайно сенсаційна справа. І його і не знайшли ще, тим паче, так? А зараз, на жаль, маньяків стає більше. Це зумовлено тим, що проблеми в суспільстві, так, це на тиск, так, постійний у суспільстві, не всі люди витримують, і в
них з'являються проблеми з психікою. Ну, власне, в кожного з нас є неврози, так? Ну, типу, боятися зайти в ліфт, піднятися, ну, я боюсь зайти в ліфт, піднятися на 9-й поверх. Це невроз, насправді. Так? Але, ну, з ним можна жити, нічого такого. Там, боятися літаків – це, в принципі, теж невроз, так? Але теж, ну, можна з цим жити. От. Але з часом воно переходить межі. Як ви вважаєте взагалі, що це за людина? Яка це людина божевільна? Не ваш погляд. Яка не боїться. Яка не боїться, що взагалі нічого не боїться? Ні, ну в принципі, так. Тому що таких людей немає, правда? Є! Які не бояться. Ну, так. Ну, чисто цікаво, як ви вважаєте? Яка мислить не так, як всі? Що? Яка людина, яка мислить не так, як всі? Окей, а якби... Добре, божевільна людина – це людина, яка не контролює свої вчинки, і вона не розуміє, що вона хвора. І перш за все, який диктує галюциноз, певні голоси, і її направляють те, що вона мусить робити. Схиблений хворий мозок. Ну, в принципі, на рівні біохімії. Ну, в принципі, так, бувають моменти, коли дійсно якийсь голос розказує, що робити. І я би, чесно кажучи, не хотіла би зустріти таку людину, який, яка би мені розповіла, що їй хтось щось розказує, як і що робити, і взагалі. Голос в голові. Я коли ще, я ще 5 років працювала психологом, психотерапевтом, у мене ще освіта психотерапевта. Я говорила з таким. І як це? Це було, я не знаю, мені було страшно. Ну, трошки страшно, коли в тебе вечірні сеанси, наприклад. Але ну, говорити не страшно, говорити з такими людьми дуже цікаво. Вони настільки інтелектуальні. Ніби співалізм. Так, дивлячись, скільки особистостей є в людині. А це просто вас може, коли стан перевтоми, і ви саме в себе поглинаєтеся, і з уявним співрозмовником, самим собою, просто абстрагуєтеся від навколишнього світу. Там різні є, але коли розщеплення особистості, то вже називається шизофренія. Да, то коли правда, вже в людини кілька суб особистостей, і вона кожен раз з якоїсь іншої ролі, і вона не може контролювати, коли яка роль включається. Зараз вона Гітлер, через 5 хвилин вона Наполеон, а зараз вона там Лапочка. Ну, тобто все. Ну, але ці небезпека в тому, що, вибачте, що воно переключається неконтрольовано. І тим є небезпечно. А такий нюанс, може, логічний. Ага. Ви говорили про невроз, так? Так. Фобії, страх і таке інше. Чим відрізняється так людина, яку називають, можливо, божевільною чи шизофреніком, вона не осознає того, що таке не повинно з нею бути. При неврозі людина, от ви кажете, вона знає, що це зі мною, щось робиться не так. І вона контролює свою поведінку і вчинки. І вона там, ну, таблетки, якісь певні препарати, може приймати таке інше. Тож людина, а та не відчуває. Вона просто емоційна тупість. О, емоційна тупість для них. Та-та. Одна із важливих речей, божевільна, маніяку чи шизофренію. Чомусь сюди можна віднести категорію людей, от, наприклад, є нонконформісти. Нонконформіст – це людина, яка не сприймає соціальних правил, соціальних... Так, вона просто, вона розуміє ці правила, вона знає закони, вона знає якісь етичні норми, поведінки, спілкування взагалі між людьми і всього іншого. Відчуття обов'язку, вона знає, що це таке, але вона спеціально цього не робить, вона не хоче бути частиною суспільства. Хоче якось, можливо, в певному віці, в молодому, виокремитись, в більшому віці просто не сприймає цього. Чи на емоційному, чи на розумовому, чи на будь-якому рівні. Тест таким чином. Так, а божевільного можна до категорії божевільних можна віднести людей, які не розуміють цих соціальних і етичних норм. Тому вони і вважаються неосудними, і по до відповідальності згідно закону не можуть бути притягнені. Бо суддя скаже, а він не розумів, що він робить. Він не розумів, що це не можна, а він не міг контролювати свої дії. І він правда не міг. Але ж виходить, що таких людей як? Як правило, їх у психіатричну лікарню,
Ну, тоді в нас би було б психіатричних лікарень значно більше, ніж готелів. А що ж тоді? А, в тюрму їх? Все одно? Чи ні, вони справді, вони приймають спеціальні препарати, які допомагають контролювати ці процеси. І близькі знають, коли вже в них загострення плюс-мінус, і саме на той період кладуть їх у лікарню психіатричну. Або такі люди, вони постійно мають терапію з психотерапевтами. Кожен другий день, ну, наприклад, 2-3 рази в тиждень. І психотерапевт вже по динаміці, він розуміє ситуацію і теж контролює, направляє до психіатра або в лікарню, або з родичами зустрічається, каже, що дивіться, може бути загострення. Ну, тобто, але вони не ізольовані від суспільства. А якщо це відбудеться? От є спеціальні місця позбавлення волі для людей, які... Як вам сказати? Це схоже на... Це не в'язниця, це лікарня. Але спеціальна. Спеціальна. Спеціально загорожена, з гратами і все. Але то не називається в'язниця, бо вони не осудні. Але навіть такі в'язниці, ось друзі, я така, то там навіть бувають жахливі ситуації. І вбивства дуже, ну, сказати жорстокі, ну всі вбивства жорстокі. Але там з особливою вони жорстокістю не зроблені, тому що ну, в людини нема співчуття. Не знаю, там вони двоє в кімнаті, наприклад, і один виковиряв очі другому вночі. Ну, тобто це от таке. Тобто таких людей не арештовують, не садять, як кажуть, в лапках, а їх ізольовують від суспільства. Так як вони є суспільно небезпечні. Бо вони становлять загрозу собі та іншим. Ну, власне, в мене про таку людину. Тільки єдине, що для того, щоб ізолювати її, треба її ще впіймати. Це не так просто. А що ваш герой це не теж, ну, один із героїв, то він вас маньяк, так? Я зрозуміла, ви не хочете видавати таємницю твору, так? Та, ну, видавати таємницю твору не буду, так, бо це буде спойлер. Тобто називати, хто є там вбивцею, я не можу. Так, ну, але звичайно, що він присутній. От мені завжди. Да, от є твори, в яких автор відразу відкриває, а хто ж там цей злочинець. Неважливо, що він там робив, вбивав чи крав, але він відкриває відразу, автор відкриває, хто це. Так? Ну, мені якось так не цікаво. Мені хочеться потримати інтригу. От, і я через те нічого не буду казати. Мам запитання. Ви вважали це детективи. А що саме вас почали саме детективи надихати? Чому не якісь там новели, не романи, а саме детективи? Що саме почали надихати і що є для вас музою, так званою? Тобто, що надихає мене на детективи про маньяка чи що? Ну так, тому що, ну, не знаю, ви ведете на маньяка, писати щось таке про маньяків, якось, не знаю. Що? Цікаво. Про маньяка? Ну, от, власне, це була однією з причин. Я просто так собі подумала, ну так, окей, детектив це буде, а хто буде, ну, типу, є взагалі, як я колись читала, так, три мотиви до вбивства, до злочину головних, так? І потім можуть вони якось варіюватися, але тим не менш все зводиться завжди або до грошей, або до ревнощів, або людина божевільна. Так, і от мені просто стало. Я так собі думала і подумала, що якщо це буде божевільна людина, то воно буде лоскотати нерви. І тому я вибрала, що це має бути маньяк. От мені хотілося такого, щоб от не просто там детектив, так, а щоб ще от воно лоскотало нерви. Ти просто знаєш, чому я запитала? Я вже цю книжку перечитав, і ці всі ваші вбивства, вони ну, наскільки чітко описані, що неймовірно складається враження того, що ви. Ну, наче самі були присутні під час цього вбивства, не знаю. Але це таке враження. Розумієте? Ну, тато ж так яскраво описано. Але зараз це мати не рожить. А ви читали, так? Ну, я. Тільки якщо знаєте сюжет. Якщо знаєте сюжет, то, будь ласка, не видавайте, добренько? А, так. Ну, звідки у вас... Ну, наскільки яскраво буде писати? Чи як сам? Хм? Ну... То як сприйняти?
дію. Тут, наприклад, було дуже цікаво, якось дивилася програму, а там розповідаю, що чим небезпечні взагалі маньяки. Вони дуже класні психологи. Тобто вони можуть настільки швидко викликати довіру в людини, да? От кажуть, часом можна бути знайомими 10 років, і ви все одно цій людині нічого не розкажете свого такого особистого. А є люди, з якими якось так, ну, близько, швидко зійшовся, так, ну, і стали друзями. А маньяк, він може навіть, ну, ось, ввечері познайомились, ну, і таке враження, що знаєш цю людину, ну, вже 100 років. І от реально проводили дослідження, ну, чому, да, це дуже часто, це взагалі незнайома людина, яку побачив маньяк, так, десь там вистежив, познайомився, і ця людина з ним пішла. Ну, куди, чому, навіщо, це незнайома людина, ми знаємо, що не можна. Але тим не менш пішла. Вони просто вміють викликати довіру. Вони вміють отак от, да, викликати довіру, так, наче знаєш цю людину, ну, я не знаю, скільки часу, о, ні, це класна людина, а що з нею там не познайомитись і не спілкуватися. Так? От цим вони небезпечні. І... Так це ваша уява? Ні, це те, як є по факту. Це те, що от я дійсно дивилася програми, читала. А скажіть, будь ласка, а у творі є люди, ну, це, наприклад, якісь детективи чи якісь структури, які розслідують, до яких звертається ваш герой? Є, звичайно, там є поліція, але герой все-таки... Так, вони вирішують все-таки прийняти участь, взяти участь в розслідуванні. Так. Щоб, ну, власне, вони ж розуміють, що за ними полюють. А взагалі ніякі органи не задіяні? Ні, поліція задіяна. Поліція задіяна? Звичайно, так. Стосовно вашого питання, якщо цікаво, можу дати книжку. Добре. Подивитись, я думаю... Раз, так? Ну, можу дати, так, якщо є бажання. Подивіться там зразу, я думаю, зрозумієте, що до чого. Я зрозумію. Ось так. На чому ми зупинились, так? Так, поліція там є. А зачитайте, будь ласка, якийсь такий уривочок моторошненький. Моторошний? Так. Окей, так, зараз щось гляну. Ну, коротесенький, да? Так, бо я не знаю. Я пообіцяв зателефонувати і ще раз сказав, щоб вони нічим не переймалися і лягали спати. Це Назар розповідає, так? За мною зачинилися двері, і я опинився в напівтемряві під'їзду. На поверсі нижче горіло світло, тому я без проблем спустився. Проте від третього до першого світла не було. Я запалив сірника, але він відразу ж згаснув від протягу, що вдерся в під'їзд крізь причинене вікно. Я зупинився, аби запалити ще один. На поверсі вище почулося, як хтось тихцем спускається. Я зрозумів, що не один. Дослухався, запалив черговий сірник та прикрив його рукою, щоби знову не згасло. Дослухався ще раз більш уважно та цього разу нічого не почув. Незадоволено похитавши головою і відігнавши від себе дурні думки, я почав обережно, аби не загасити сірника, спускатися. І ще раз дослухався. Довкола тихо. Я впевненіше пішов далі. Та щойно згаснув сірник, я чітко пішов, почув кроки. Хтось спускався згори. Щомить і чиясь сильна рука штовхнула мене. Я полетів вниз, боляче вдаряючись. Страх паралізував мене настільки, що я не міг витиснути з себе нічого, окрім стогну. Злетівши зі сходів, я вдарився об стіну. Останнє, що пам'ятаю, це тихі кроки вбивці, що невблаганно швидко і напрочуд легко наближалися до мене. Я зрозумів, що мені кінець. Так, це один з уривків. Так, я поки читала, зрозуміла, що матрашне мало бути. Окей. Так. Це
над нами не тактило. Теж події відбуватимуться в Рівному. Так що так, звичайно. Єдине, що не продовження цієї книжки, це буде окрема вже історія, але ну, тим не менш. Можливо, є ще когось якісь запитання? Задавайте, будь ласка. А ваша книжка вже в інтернеті є, її можна мати ще? Є електронна версія від видавництва. Це, мабуть, я думаю, що в них на сайті є. Коли приходить тема? А, видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Ну, там викликали швидку, щось не зрозуміло, сталося погано себе почувати, почав, ну не знаю, чекаємо, швидка зараз приїде. Ще зараз там. Да, зараз читаю. Чоловік невеликої статури вже 2 години спостерігав за вікном квартири на 5-му поверсі. Незважаючи на літо, на дворі було досить холодно. Чолов'яга підняв камерець, аби захиститися від вітру. Він роздивився навкруги. На дворі було не вельми людно. «Це добре», – подумки міркував він. «Не потрібно, щоб мене тут бачили. Принаймні, не бажано». Він іще раз глянув у вікно. Помітні були лише тіні кількох людей. Судячи з контурів, то були чоловіки і жінка. В іншій кімнаті проглядалася ще одна тінь. Він знав, чия. Чоловік заховався за деревом, аби його раптом не помітили. В принципі, якщо й помітять, нічого страшного не буде, але все-таки не варто. Треба бути обережним. Сподіваюся, я не даремно сюди приїхав, роздумував він. Чоловік кахикнув, прикриваючи рот рукою. У темряві зблиснув золотий перстень на його безіменному пальці. Ставало ще холодніше. Цікаво, про що вони там так довго розмовляють? Раптом він побачив, як силуети підвелися. Йому здалося, що всі вийшли з кімнати. Чоловік не помилився. Світло вимкнули, натомість, як він міг зрозуміти, вімкнули на кухні. Він іще більше занурився в темінь під деревом. За якийсь час із під'їзду вийшов дільничий поліціянт. З ним ще 2. Вирази обличчя у всіх надто стривожені. В куточках губ незнайомці з'явилася ледь помітна посмішка. Чоловік із перснем уже хотів би вийти, та раптом побачив знайоме обличчя. Довелося знову заховатися. «Що в біса він тут робить?» – раптом вихопилася в нього. А проте занадто тихо, щоб можна було почути. Молодий чоловік швидкою ходою пройшов повз нього до під'їзду Лізи і вже за мить сховався за дверима. Можливо, є якісь запитання по книжці? Читаю, буде продовження. Продовження поки не планую. Поки не планую ніякого продовження, поки що пишу детектив, який зовсім абсолютно не переплітається з цією книжкою, але події відбуваються теж в Рівному. Можна теж обійти ті мотив бібліотеки. Виключається світло, то що має. Це цікаво. Дивіться, от коли сказали, там хтось помирає, та зразу почав сміятися. А що таке? Захисна реакція організму. Доволі ну, труп бібліотеці. Це клас. Так, це клас. Так. Окей, а взагалі яку літературу читаєте? Тут же ж всі зібралися ті, хто любить читати, так? Ну інакше б не прийшли. Ха? Фантастика, а кого саме? Окей, а ще яку літературу? Окей, добре. Добре, а яку українську? Українську. Да, ну,
кого там з українських там сучасних чи класичних авторів? Ні, ну я ж думаю, що читають, ну правда ж. Ольга, він постійно з книжкою. Вибачте, вже в нас якась перервалася літературна тема і тривожно трохи стає, тому що там справді з ним щось не дуже добре. Лікарі сказали, що він не в свідомості. Ти пише 10-20 років, хтось пише там за місяць, ну це вже кому як. Можна не по книжці? Що? Не по книжці там писати. Можна. А я б казала, що хотіла дуже по Таллі побувати, у нас вона цілки ярмарки робили чи ні? Ні, не була. А я зробила. Як? Я знаю, та влітку, в серпні десь вона. Я перепрошую, що перебуваю, але прошу всіх залишатись на місцях. Нікуди не виходити і знаходитись там, де ви сидите. А що сталося? Так, дещо сталося, і в молодого чоловіка, якому стало зле, є ознаки отруєння. І хтось його пробував. Хтось його пробував отруєння. Так, можливо, речі, до яких він торкався просто, йому стало зле. І він був отруєний таким чином. Вам нормально? Він сказав негайно це передати, і, можливо, хтось із присутніх може допомогти в ситуації. Ця записка була при ньому. Ну тут не зрозумілий почерк, але ну, може я спробую зачитати. Тут перше, що написано, це Ганчук. Це я, так. Це Ганчук, коли приходить темрява, сторінка 39. Можливо, але є ще дещо. Андрію Степановичу ви повідомляли, що на вбитому, а саме на його рані, знайдено жіночу волосину. Так, це відповідно вказує на те, що вбивала жінка, вбивала або просто була там присутня. Це ти. Це уривок. Чекайте, тут він уривок, як в когось є ще книжка? Від 39 сторінки я хочу звірити, чи це просто уривок, чи тут є якісь натяки. Ну, оце я так, як і підозрювала, що в кінці із знаками оклику «ти» – це «ти», ну, це не з книжки цитата. Це він вказує на когось вказує. Ну, це не просто так, там це розуміє. Далі він пише, до речі, рідка 41, до речі, вашим напарником Назари могла виявитися жінка невеликої статури. Він підкреслює, подивіться, що тут робиться, він підкреслює слова «жінка» і «ти». Тоді, але тоді надто міцна, як для жінки. Може, вона займається якимось видом спорту, типу важкої атлетики або боротьбою. Запитайте, чи займається спортом. Це знову ж таки схоже як коментар. Кого запитують? Запитайте, чи займається спортом. Ну, автора запитати. Мене? Ну, не завжди автор. А хто займається спортом? Ви займаєтесь спортом? Я так. Як багато інших людей, в принципі. Ну, ви слід там займаєте. Сторінка 103. Ну що, це той самий вбивця, на жаль, дуже схожий на те. Ми вважаємо це маньяк. Ну це... А де це визначено? Це було в цього хлопця, що прав. І він сказав, що ми маємо в присутності всіх це зачитати. Може, він маньяк? Може, не він, а книжка, то ваша була?
Я, ну, книжка то моя, але я ж не відповідаю за те, що люди попросились. А ваше запитання? А як він вам сказав, що ви висвідомили? Він після того став без свідомості. Ви бачили, він писав? Ні. Але ви помітили, що в ньому була якась особлива активність відношення до автора? Так. Та не тільки ж моя. Він просто прочитав цю книжку, мабуть, один із зали всієї, хорошо. Я думаю, це була Я вже це перейшла. А ви читали книжку? Це якось пов'язано з сюжетом? Не читали? Хто там з вас читав? Ви приховуєте чужу, щоб ви не читали? Я читала про книжку. А, про книжку. Я зараз кинула зустріч, де я читала про книжку. Ясно. А ви як знаєте, що вона читала? А я з ним кинула. Ви їй це не слідайте. Вона говорить про книжку. То чому ви замість неї відповідаєте? Вона зрякалася. Ви, можливо, помітили, коли ви біля нього сиділи, що там він, не знаю, з телефоном кимось переписувався? Ні, не звертала увагу. Не звертали увагу? Чи не переписувався? Сварився, він переписувався. Сварив? Точно. Заходила дівчина, так? Язика вам шукали. Язика вам шукали? Да, ви говорите, ви ще сварився. Так, да, він сварився. Так. А може це не він сказав, може я так спрокую вже. То дивіться, так як і говорили, що люди мають допомагати поліцейським, зараз і ви нам допоможете. Давайте пошукаємо цю дівчину. Десь ви. Та я ж вам кажу. Можливо, вона якась ваша знайома. Ви бачите її? А чого ви думаєте, що це саме вона? Вона сказала більше мене. Не сварили. Ми не говорили. Саме вона показала на деталі, кому помітили. Можливо, він чомусь, останнє, що він сказав, що можливо це тут. Ну, тому якісь підозри про те, що хтось щось із вас знає. Ви взагалі його знаєте, цього чоловіка? Ні. А з ким він прийшов? Сам. Але той дівчини нема, вона прийшла відразу. Вона ж пішла, правда? Ну, книжку так, вона віддала мені книжку і пішла. А що їй дуже книжка сподобалася? Він підкреслив, це ти, жінка, невеликої статури, знаки оклику, вона вбивця. І маньяк обкреслено кружечками. А вона поліцейський знає, так? Ви щось бачили? Ну, справді, ситуація неприємна. Це залишити так не можна. Ми не знаємо, як він себе насправді почуває. Раптом він там уже, не знаю, де може помер чи щось із ним сталося. Все нормально? Ну, він не пройшов сюди розділення, знайшли йому курточку, а йдемо тут кудись його питаємо. Курточку? Я вразі всі удала. Я просто далеко з ним знайома, і він прийшов, просто питав мене, куди йти, щоб йти, я б тоді говорила. Ви його знаєте? Я не знаю, я не знаю. Я просто знаю лише і там. Він сказав, тут запитання, якого кольору волосся? Біле. Якого кольору в неї волосся? Біле. Біле? Вона блондинка? Та ви кому говорите? Я ж її теж бачила. Вона не блондинка. Вона не блондинка. В неї волосся трошки темніше від мого, але темніше. В якому одязі вона була? Ну, так, ми про ту саму говоримо. В неї точно, вона точно не блондинка. Вона точно не блондинка. Ви хочете її виправдати чи що? Ні, хочете її виправдати. Ну, вони сварилися.
сталося, можливо, вона причетна до цього. Що з ним сталося? А може це все? А може що? Ну, ми маємо якось, ну, зрозуміти, чому він сказав, що це тут важливо і зараз. Бо в книжці відповідь є. В якій книжці? У мене тоді запитання, ця дівчина була тут, а чого вона пішла? Чи що вона тут взагалі робила? Вона віддала книжку. Вона вам мала віддати книжку, вона пішла. Вона вам віддала книжку. І пішла. А чому вона вам віддавала книжку? Я їй давала почитати книжку. То ви її знали? Ну, не дуже добре, але знала, вона попросила в мене книжку. Я віддала цю книжку, до речі, цьому хлопцеві, бо вона якраз мала пояснити йому по психології маньяків. Там не пояснює. До речі, я згадала одну деталь. Коли він задавав вам багато запитань, пам'ятаєте тенденцію його запитань? Він в якому? Про знато реалістичність, про те, що ви знаєте, як це робиться. Він таке враження, що він вас звинувачував, натякав на це ще, коли він у ваших своїх запитаннях, коли ви з ним спілкувалися. Такі запитання по типу як реалістичне, нереалістичне, вони часто звучать. Ну, я постійно чую ці питання. Але він таким голосом казав. Він схвильований був, мені здавалося, ще в той момент. Мені він не здався схвильованим. Зовсім не. Ну, це стандартне питання. Ну, ось так буває, що літературний вечір продовжується не зовсім так, як він починався, але, як ми казали, і, до речі, Сергій сказав таку фразу про те, що ми ніколи не знаємо, де кого що й буде чекати. Така ситуація сталася, і ми, ну, поки що я не можу дозволити вам всім піти або сказати «Ура, похлопаємо, наш вечір закінчений». Тому що я не можу це сказати. Ну, поки що так, то нехай з'явиться якась ідея, ви можете в цьому посприяти і пришвидшити це. Які ваші пропозиції, які ваші ідеї, які ваші роздуми про те, що це відбулося? А що тут «но»? Бо у вас, власне, там багато книжок лежить. Так, я віддала йому ту книжку, яку вона мені віддала. Що це таке? Що це я хочу дещо звірити. Значить, біля урни. Не знаю. Що на чому давати? Так само знайшли пляшку з отрутою. Так? А от це якась пляшка. Ну, і вона сказала, що щось дивне лежить біля мусорника. Перевірили. Біля мусорника, де мусорник? В туалеті женському. В жіночому туалеті. А тут дощі. Хлопчики зазвичай не ходять в туалет жіночі, правда? Зима.
Ну, я думаю, що ви здогадуєтеся, якщо це було в жіночому туалеті знайдено, то, значить, ймовірно, більше за все, то була жінка, яка там це залишила. Тут логічно. Ну, чи це технічно логічно? Логічно, що прийшла. Логічно, що вибачте, а ви зараз повернемо перевірку вашої сумки, тому що коли ви встали, я побачила там... Ні, не пістолет, а синього кольору рукавичку, але ви потім застібнули тісніше. Відкрийте, будь ласка. Поверніть, будь ласка, сумку. Я зобов'язана? Так як, є, так як є інформація про те, що ви можете бути причетні до вчинення в даному випадку замах на вбивство, це кримінальне правопорушення, ви зобов'язані показати вміст ваших особистих речей. А яка інформація, що вона причетна? Так само книжками. Вони мінялись книжками, і є вирвана сторінка з книжки, якими вони обмінювалися. Так само ми бачили таку саму печатку у вас. Я не знаю, чи це. Я хочу просто перевірити. Просто перевіримо цю інформацію. Для того, щоб спростувати або підтвердити. Ну, в ваших інтересах це показати і зняти з себе всі підозри. Відкрийте, будь ласка, ось цю кишеньку в залі. Я зобов'язана, чи я можу відмовитися? Я маю право відмовитися? Ми можемо приїхати в міський відділок і там це зробити. Або тут з нами, або міський відділок вже свідчимо. Вибирайте. Тут свідки ви всі, але по процедурі при поверхневій перевірці свідки не обов'язкові. Це поверхнева перевірка. Людина сама показує, я туди не лізу. Якби я туди лізла, це був би обшук, і там треба були би свідки. Людина зараз сама покаже, що знаходиться в неї в цій кишенці. Так. Витягніть, будь ласка. Покладіть на стіл. Ще що там є? Нічого. Як ви думаєте, людина носить по одній рукавичці з собою для чого? Зима. Але одну викидала, другу теж викидала. Це не вдягнена, а це вдягнена. Так, це використана перчатка. Там треба буде подивитися, бо дуже реєструється, чи вона її вдягала. Вона її вдягала. А це ваше? Ні, це теж. Ну, а як воно саме потрапило до вас в сумочку? А ви познали? Ну, друзі, історія продовжується детективна в житті тільки. І вона буде продовжена не тут. Ми вас підозрюємо. І ви маєте надати свої пояснення у письмовому вигляді. Звичайно, я зроблю. Ну, якщо треба, я зроблю, а так протокол. Тому ми змушені завершити тут все і покинути це приміщення. Це ж не так вийшло, правда? Ви ж не цю книжку дали. Так, якась обкладинка негарна, вона ж бачила. Ви сиділи поряд якого кольору сторінки були? Такого кольору? Так, там жовті навіть ці. Я не знаю. Бачите, в цій книжці? Точно. Тут третя сторінка є. Це не ця книжка. Я можу з вами поспілкуватися на один? Так, книжка з ним була. Я точно не підкину, бо я тут із вами. Я йому теж довіряю і думаю, що все буде гаразд. Ви не довіряєте, це ваше право не довіряти, але ваше право і ваш обов'язок був детально спостерігати за цим всім. Тому що ви побачили, що бувають ситуації з нами трапляються, коли ну, ми навіть не можемо уявити, хіба коли ви збиралися, вирішували, чи йти вам на цей захід сьогодні, ви думали, що він закінчиться так? Хтось думав? Я думала, що не так. Ось, тому вас закликаю до того, щоб ви були небайдужими, до того, щоб ви були готові надати максимально корисної інформації. Але для того,
Чи помітили ви якісь важливі деталі? Коли я, ну, абсолютно неправильно дехто з вас про колір волосся тої пані. Я точно пам'ятаю, що вона не білявка. Чи пам'ятаєте ви, про що вони говорили? Чи пам'ятаєте ви, з яким тоном він звертався з питаннями до Ксенії? Чи пам'ятали ви, що вона одразу порум'яніла і, ну, не дуже приємно вона на це від, ну, йому відповідала? Вона була схвильована в той момент. Коли вже повертати це все назад, то стають зрозумілі деякі моменти. Але коли ми проживаємо цю ситуацію, то ми не звертаємо, ми вважаємо, що це дурниці і це все неважливо. А насправді все це буває ще, ой, як важливо. І ці всі деталі, ці всі нюанси, ця книжка, виявляється, що це була отравлена книжка. Ви бачили, як він її наполегливо вчитував? Ну, він не читав, він там щось листав, шукав. І геть він туди отак-от. Внюхувався. Тому маємо зрозуміти, що це історія, яка має нас, кожного із нас навчити. Полегшало? Ні, не полегшало. Хотілося екшен. Скажіть, насправді ж більшість із вас щось бачила, щось помічала, але чомусь не озвучувала, чомусь між собою перешіптували, але не, не голосно. І коли ви спросили сказати це голосніше, ви разом закривалися. Чому так? І чому не проявляли допомогу свою, якусь у розслідуванні, чи щось запропонували? Чому все тримаєте в собі? Боїтесь щось сказати. Я просто зрозуміла, що це, ну, як на показ і яка різниця. Тоді до вас запитання. Особисто до вас запитання. Дивіться, як вас звати? Оксана. Пані Оксана, а тепер я вас запитую, коли ви бачите, що це гра, чи бачите, що це не по-справжньому, ви можете це сказати, правда? Так. А де ви маєте впевненість, що ви поступите так, коли ви скажете те, що ви побачили, чи скажете цю інформацію, коли ви будете перелякані, коли це справді буде вбивство? Якщо ви цього не зробили зараз, то де грається того, що ви тебе скажете, а потім мене буде діяти за нею? От, власне, це починається. Моя хата вкрали, щоб мене ніхто ніколи потім не чіпав, щоб мене в суд не викликали, щоб я потім час свій не витрачав, то я краще промовчу. Оце те, про що я говорила, коли сиділа там, коли стояла там, коли Сергій говорив. Ви зрозуміли, що це те, що кожен із нас чомусь вважає, що це його не стосується. І це наша робота, а це ваше життя і ваша безпека. Ну, дивіться, ідеально, ідеально просто. На вашу фразу, це ваша робота і до твоїх слів. Ні, я не вважаю, а я тут не вважаю, що ми тут є. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. А тепер до твоїх слів, Іванка, і до цієї фрази. Це ваша робота. Це так, ми навіть не працюємо, ми не на роботі. Ми служимо і захищаємо людям. У нас є певний службовий обов'язок. Це на нас покладено і законом, і народом України, і Конституцією України. Але, наведу вам просто приклад. Коли ми стоїмо в автомобілі службовому, зупинилися, до нас підбігає людина, стукає в вікно. І просто починає казати, а там лежить людина. Або коли приходить завдання на планшет, лежить невідома особа. Людина подзвонила на лінію 102, взяла телефон, було їй неважко. Зателефонувала в 102, десь лежить людина на землі. В неї починають питати, а в свідомості, не в свідомості. Що з нею сталося, де взялась ця людина, я нічого не знаю. Вона просто лежить, вона жива, не знаю. Чи коли дзвонять на 102, коли приїжджає туди екіпаж, і він викликає швидку йому. Величезний відрізок часу, поки приїде туди екіпаж, поки ви позвоните на 102, поки прийде туди екіпаж, поки він огляне, побачить, що з людиною. Хай в неї от серцевий напад, чи будь-яка інша ситуація станеться. І це час, це дорогоцінні секунди.